Усім привіт! Сьогодні приїхала до нас така фреза TML-140. Країна-виробник є Китай. Глибина обробки 200 мм. Робоча швидкість 4 км за годину. В комплекті є 36 ножів. Робоча ширина захвата становить 140 см. Ширина фрези 150 см. Перед тим як збирати фрезу, потрібно розібрати і змостити підшипники. Діюча смазка Літол 24. Підшипники змастили і тепер скручуємо назад. Далі скручуємо наступні елементи. Ножі є праві і ліві. Ви їх не спутаєте. Це місце кріплення першого ножа. Перший ніж кріпиться нижче виїмки в ліву сторону. Слідуючий ніж в праву сторону.
і так і наступні ножі по кругу. І ще раз, виємка і ніж завернутий в ліву сторону. Наступна виємка і знову ніж завернутий в ліву сторону. І також третя виємка, ніж в ліву сторону. І так далі. Далі скручуємо задню кришку. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та коментарі.